У Дніпропетровську кілька сотень вулиць уже змінили свої назви, те, що за півроку не спромоглися зробити міські депутати. За день зробила виконувачка обов'язків мера Галина Булавка. Розчерком пера затвердила більше 300 нових назв. Таблички вулиць Ізмаїла Срезневського, Джузеппе Гарібальді, Івана Езау та інших знайти можливо уже навіть за навігатором. Тоді як із остаточним топонімом для Дніпропетровська ще не визначилися. Про декомунізацію в дії розповість Юрій Кирєєв. Серед 300 оновлених топонімів Дніпропетровська ви переважно почуєте імена історичних постатей різних періодів української історії. Втім, є і винятки. Наприклад, вулицю Галана в АНД-районі пропонують переіменувати у вулицю Праської весни. Таким чином, увічнивши події 1968 року, що мали місце у Чехословаччині, коли реформатори намагалися розпочати демократизацію країни. Вулиця Гопнер невдовзі може стати вулицею Магдебурзького права. Так історики пропонують популяризувати серед дніпропетровської громади ідею місцевого самоврядування, що походить ще з середньовіччя. Врахували інтереси і нацменшин. Наприклад, вулиця Мініна у Кіровському районі стала вулицею імені Менахема Мендельшнейерсона, видатного єврейського діяча 20-го століття. На цій вулиці, до речі, розташована єдина школа з поглибленим вивченням івриту. Красу та мудрість українських жінок підкреслить вулиця Роксолани, яка замінить вулицю Тевосяна у Самарському районі. Зустрічаються і нейтральні назви. Так, провулок Дибенка у Бабушкінському районі змінив свою назву на Привабливий. А провулок Тюрюпінський в АНД-районі на провулок Весняних конвалій. На такий романтичний топонім ініціатора надихнула батьківська садиба, де щовесни розквітає галявина конвалій. Можливо, нова назва надихне місцевих втілити її у життя та повісити принаймні одну табличку. Василь Усенко – соціальний психолог. Сам він – прихильник перейменування, але не авральними темпами і з більш ширшим обговоренням. Напередодні інтерв'ю я попросив експерта переглянути нові назви. Я провів такий небольшой експеримент і попросив жителя Львова відмітити в цьому списку знайомі йому імена. Його результат – 61. Мій собственний результат – 43. Я розумію, що в подобного роду положення окажется огромное количество наших сограждан, для которых эти названия ничего не будут говорить и ничто не будет отзываться в их душах при упоминании этих названий. Чудні вуличні назви є не лише у Дніпропетровську. Наприклад, декілька десятиліть тому на мапі Варшави з'явилася вулиця Вінні-Пуха. Вона була названа так в 50-ті роки, після хвилі десталінізації вулиць, але цю назву видумали читачі одного з польських журналів. Був оголошений конкурс, натомість цікавинка інша є така, що на цій вулиці немає жодного номера будинку. Сусіди-поляки теж пережили декомунізацію, втім вона не була такою глобальною та стрімкою, як українська. У Польщі була проблема з західними землями, де перейменовувалися в комуністичний час німецькі назви населених пунктів. І була спеціальна комісія при Міністерстві західних земель. Вона саме займалася тим, що називала міста на дуже польський, суперпольський лад, причому часів перших польських королів. Щодо перейменування Дніпропетровська, одразу слід роз'яснити, що такі рішення за законом приймає лише Верховна Рада. Втім, нардепи дали дніпропетровцям час до 21 листопада самим визначитися із новою назвою, яку Київ лише формально затвердить. Але невчасно втрутилися місцеві вибори, і депутати, побоюючись втрати рейтингу, не ризикнули приймати таке рішення. Піврічний дедлайн сплив, і підсумки всіх громадських обговорень так і залишилися в стінах мерії. Вони сформовані, але не передані. Бо рішенням комісії у нас там було кілька названій, внутрі яких і була Дніпропетровськ по просьбі Булавки. Но как документ, который пошел на Верховный Совет, или решение сессии, либо распоряжение міського голови. Оформлено оно не было. І тепер за законом Верховна Рада має прийняти постанову про перейменування, керуючись рекомендаціями Інституту національної пам'яті. Але науковці, розуміючи причину запізнення, дають дніпропетровцям ще один шанс. До 21 грудня
ми ще даємо час для органів місцевого самоврядування, в даному випадку Дніпропетровської міської ради, звернутися з відповідними пропозиціями до Українського інституту національної пам'яті, власне, якою бачиться нова назва міста Дніпропетровська. Закликаємо, знову ж таки, громадськість включитися до цього процесу. Якщо міська влада і далі відсторониться від процесу, за справу візьметься комісія Інституту національної пам'яті. Український інститут національної пам'яті ініціював і створює експертну комісію, до складу якої будуть включені відомі науковці з питань топоніміки і з академічних установ. Зважаючи на те, що ще влітку відбувалося обговорення на сайті і тривалий час лідирувала пропозиція щодо нової назви Дніпро, власне, Дніпропетровська, і зараз називають своє місто в розмовах Дніпро. Очевидно, можливо, буде назва Дніпро. До речі, науковці вчергове наголошують, що ніякі інсинуації з приводу старої назви з новим змістом не відповідають закону. Справа в тому, що Дніпропетровськ найменовано так на честь Григорія Івановича Петровського. Це історичний факт. Тому перейменувати в лапках Дніпропетровськ на Дніпропетровськ на честь Дніпра і Петрос, тобто камінь грецькою мовою, або на честь Дніпра і святого апостола Петра не вдасться. Назва Дніпропетровськ суперечить закону, і перейменування передбачає нову назву, а не наповнення іншим змістом, іншими асоціаціями. Окрім нових назв, декомунізація зробила ще один подарунок громадянам. Невдовзі дніпропетровці отримають новий парк радянського періоду. Туди мають звести всі пам'ятники комуністичних діячів на кшталт постаменту Петровського, бюсту Кірова та уламків Леніна. Щоб постійно була вакцина для подрастаючого покоління, ключова філософія – це не повторити ошибку, яку совершила Германія після денацифікації. Тобто вони уничтожили абсолютно всі пам'ятники, все, що вообще возможно связано с нацизмом. И на сьогоднішній день, уже где-то лет 5-7, у них опять начали зіговати. Цього тижня міськрада оголосила конкурс проєктів на улаштування такого парку. Наразі розглядається 6 місць, де може розкинутися така експозиція. Найімовірніше, кажуть у мерії, мікрорайон Таромське. Керманич району запропонував аж 2 ділянки. Перша у 4 гектари поблизу місцевого кінотеатру. Чиновник зізнається, що головне для нього не стільки пам'ятники, скільки можливість, бодай, якихось інвестицій в район. Тільки за те, щоб зробити нормальне благоустройство, і, може бути, якусь копійку город би заробив, в тому числі і Таромський. Друга ділянка – занедбаний парк Гагаріна, який закладався ще у 60-ті роки. Всі 2 гектари засаджені деревами, які доведеться вирубувати. Практично тут 50% дерев вже негодні. Ми привозили сюди Зеленстрой. Вони не підлежать ніякому восстановлению. Нужно высаживать новые. Я думаю, что никто не будет против, если облагородят эту территорию. Здесь будет стоять лавочка, здесь будет освещение. Від затвердження нових топонімів минули лічені дні, а інтернет-мапа Google вже оновила назви деяких вулиць та скверів. Наприклад, замість парку Калініна вже можна знайти парк пам'яті і примирення, а замість вулиці Героїв Сталінграда – проспект Богдана Хмельницького. Аби користувачам було зручніше, якийсь час система буде сприймати для пошуку і прокладатиме маршрути по старим назвам, але на мапі вже будуть нові. Юрій Кірєєв, Іван Біленко, деталі підсумки.